чергове покращення. Як не сьогодні, так завтра. Цього разу воно торкнеться громадського транспорту Сум. Вкотре дорожчає проїзд у тролейбусах та комунальних автобусах. А також зміни для маршруток. Про транспортні новації розповість Альона Щербакова. Із 1 січня проїзд у комунальному транспорті подорожчав. Тролейбус – 1.75 гривня, комунальний автобус – 3 гривні. Та не встигли сумшани звикнути платити по-новому, як ціна знову росте. За попередніми розрахунками, у тролейбусі можна буде проїхати мінімум за 2 гривні, а у комунальному автобусі – за 3.50. У міськраді запевняють, цей крок необхідний для виживання підприємства. По-моєму, причини ясні – подорожання електроенергії в 2 рази. І підняття зарплатного фонду. Містяни ж висувають інші версії подорожчань. Тролейбуси треба закупати, а не гроші відмивати і класти в карман. Звісно, не хотілося б, щоб він стільки стоїв. В будь-якому повищенні плохо відношусь, тому що зарплату нам не повищають. Лучше, по крайней мере, чем в маршрутках по 5, що нам прогнозують. Тарифу у 5 гривень на маршрутку побоюються сумчани, особливо після подорожчання проїзду у комунальному транспорті. Коли маршрутчики затребують за проїзд по 5 гривень, можете сміливо розраховуватися хріном. Не у кожен гаманець влізе, але коштує дешевше за півдесятка гривень. Тим паче, що головний маршрутчик міста дав добро. На останній апаратній нараді саме так запевнив міський голова. Ви поясніть всім, що хрен вам 5 гривень, отак, примерно. Не буде їм ніяких ні 5 гривень, там, ні 6, ні 10. До слова, Олександра Лисенка пов'язують із приватним підприємством «Согор», яке обслуговувало 5 маршрутів у нашому місті. Але за результатами останнього транспортного конкурсу «Согор» обслуговуватиме ще 11-й і 5-й маршрут, а також 2 нових – 25-й та 26-й. А це майже третина усіх маршрутів у Сумах. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.